Вітаю на каналі Оріана Таро. 31 травня повня в Стрільці, так званий блакитний місяць, друга повня місяця травня, як завершення весняного циклу. В цей час всі ритуали присвячуються наповненню енергією, інтуїцією, на встановлення та укріплення зв'язків, тому що з 26 травня це ще і час зелених русалій. Таку особливу повню називають блюмон або блакитна повня. Вона не буває блакитною насправді по своєму забарвленню. Така назва має давню календарну та магічну історію. І саме через свою рідкість блакитна повня вважається дуже сильною у магічних традиціях, чаклунських практиках, ритуалах, народних повір'ях та прикметах. Є два основних значення блакитної повні. Це третя сезонна блакитна повня, а в астрономічному сезоні, де їх 4, це якраз друга повня, яка припадає на один і той же самий календарний місяць. В середньому блакитна повня трапляється один раз на 2-3 роки. Тому, знаючи, відаючи, люди, практики ловили цей момент для проведення своїх магічних ритуалів на зміну долі, на завершення циклів, розкриття прихованих таємниць, а то навіть і на пошук скарбів, для посилення інтуїції, для ініціації в магічне ремесло. В магічних відьмацьких традиціях блакитна повня вважається другими дверима місяця. Це також портал між завершенням старого циклу та початком чогось нового. Це також і таємні ритуали на виконання різних бажань, які довго не здійснювалися або взагалі вважалися практично нездійсненними. Енергія блакитної повні потужніша, ніж простої повні, посиленням яснобачення, емпатією, віщими снами, різними таємними знаками, підказками, пророцтвами, а також вона вдала для виготовлення особливо потужних оберегів, талісманів, їх зарядки, для роботи з каменями, символікою для обрядів блакитної повні вважається вода, повітря, дзеркала, місячний камінь, адуляр, аквамарин, лабрадорит, різні срібні предмети, які можуть використовуватися в даних місячних ритуалах, такі як магічний нішатам, чаша, монети, срібні свічники із блакитними, синіми або білими свічками. Тотемним птахом вважається сова, мудрий нічний птах, а тотемною твариною сірий або білий вовк. Стихіями найбільш вживаними в ритуалах і задіяними в ритуалах блакитної повні, звичайно, є повітря і вода. Добре, якщо під час ритуалу по землі також буде стелитися густий білий туман. Усі ці знаки свідчитимуть про те, що вас було почуто під час ритуалу, і ваш ритуал має силу, він вдалий, і все, що ви загадали, буде здійснено. В ніч блакитної повні воду зазвичай залишали на весь час під місячним світлом. Вода, заряджена у ніч блакитної повні, вважалася живою. І ще також ворожили на воді, дивлячись на те, як відбивається в них місячне сяйво. Також ворожили на дзеркалах, дивлячись теж через вогонь свічки або багаття на відбиток місяця у дзеркалі. Слухали співи птахів, шелест листя дерев, завивання вітру і зчитували по цих звуках різні пророцтва, бо вважалося, що вони дають відповіді на будь-яке поставлене питання. Загадували найпотаємніші бажання, дивлячись на блакитний місяць, бо в цю ніч духи та всесвіт все чує і все збувається набагато швидше. А ще намагалися запам'ятати сни цієї віщої ночі, бо вони теж вважались пророчими, бо травнева блакитна повня вважається ніччю магії, чарів, повнею серця, повнею закоханих, часом пробудження прихованих талантів, мрій, місячного
місячного шляху, місячної доріжки між весною і літом та початком нового циклу життя. Кінець травня, початок червня також вважався періодом, коли прокидалися стихійні духи, сили води, лісу, поля, вітру, цвітіння та буяння природи. Цей тиждень називали русальчиним або русальним, русаліями. І він вміщував у собі цілий пласт, цілий потужний цикл обрядів, народних вірувань, різних звичаїв, традицій на честь природи і на прославлення стихійних духів та душ предків. Це один із наймістичніших періодів у слов'янському календарі, коли межа між світом людей та духів практично зникала. Слов'янські русалки зовсім інші, вони неповторні і дуже відрізняються від казкових морських дів та європейського варіанту русалок. Русалки могли викликати дощі, вітер, вони берегли врожай, заплутували мандрівників, співали пісень і танцювали в місячному сяєві. Вони могли гойдатися на гілках дерев, жити у дуплах старезних дерев понад берегами річок. Вони могли заманювати людей у лісовій хащі та накликати на них різні халепи, якщо то були злі люди. Також могли до води заманювати, а іноді і топити. Тому є повір'я, що русалками водяними часто ставали якраз молоді незаміжні дівчата-втоплениці. І особливо сильними та реальними у світі людей вони ставали саме під час травневої повні, а особливо цього разу, коли повня буде блакитною. Тому люди завжди були обережними, бо вірили у силу потойбічних духів, вшановували цих стихійних духів, бо вважалося, що весь цей русальний тиждень духи природи виходять найближче до людей і можуть з ними контактувати різними способами. Середина травня – період юної богині Лелі, дочки божественної пари, богині Лади та бога Ладо. Богиня Леля – це уособлення юності, розкриття першого почуття закоханості. Це момент, коли життя прокинулося, вибухнуло емоціями і відчуло потяг до іншого життя. І тут з'являються у народних традиціях молитви, різні обряди, які пов'язані напряму із фліртом, залицяннями, з молодіжними іграми, хороводами, сплетінням вінків, пошануванням води, повітря, землі, вогню та стихійних духів. Прикрашали домівки зеленню, водили від хати до хати куста, жінки прикрашали листям, лепехою та квітами найвродливішу молоду незаміжню дівчину, яка і ставала кустом, та ходили селом з піснями, побажаннями здоров'я та врожаю господарям домівки. У слов'янських віруваннях русалії – це останній тиждень травня і до 2 червня. Стихійні духи, духи природи уявлялися як живі сили, своєрідні по відношенню до людини, змінливі, тобто могли проявляти як і хороше, позитивне ставлення, так і негативне, злість чи інші якісь негативні емоції. З 20 до 25 травня це час першого бога рода, і це саме той час для подяки та згадування предків. 30 травня Змійник, теж досить загадкове свято, коли змії з Нави повертаються разом з Велесом у світ людей, аби погрітися під променями сонечка і привести нове потомство. А також у цей день святкували і святодень Велеса, бога волхвів і волхва серед богів. У слов'янських віруваннях русалії останній тиждень травня вважався особливо містичним і навіть небезпечним, тому що стихійні духи, духи природи з'являлися неначе живі сили,
сили у світі людей і могли контактувати з людьми. Люди вірили, що в полі у цей час могла стрітись польова біла леді, образ жіночої енергетики, дух поля, охоронця врожаю. Вона вважалася і хорошою, і досить небезпечною одночасно. І її уявляли як високу жінку у білому одязі із довгим або пшеничного відтінку волоссям, або золотавим волоссям, яка з'являється у полі несподівано і в будь-який час, як під яскравим полудневим сонцем, так і у вечірньому присмерку, а то навіть і у світлі місяця. І ніхто б не зміг завбачити, якою буде та зустріч, бо біла польова леді могла і заманювати подорожніх у туман, якщо, наприклад, людина йшла з якимось нехорошим наміром у поле, знищити врожай, спалити врожай, вкрасти щось. Якщо людина була працьовита, з добрими намірами, роботяща, то навпаки біла польова леді допомагала таким людям, особливо якщо то були жінки, діти. Вона виводила тих, хто заблукав на стежку, дарувала окраєць хліба голодному, ковток води спраглому, охороняла і давала багатий врожай. Біла польова леді вважалась духом землі, зерна і була зв'язковою неначебто між духами предків, навою та світом людей. Духами стихії повітря в західноєвропейській міфології вважались сильфіди, ефірні істоти, так їх називав відомий алхімік давнини Парацельс. А от у слов'янській, українській міфології і повір'ях таких духів вітру називали повітрулями. І повітрулі були у вигляді легких, напівпрозорих юних дівчат із розвіяним вітром, довгим, білувато-сріблястим, схожим на туман волоссям, які жили і літали у потоках вітру та туману, навіювали людям віщі сни, приносили натхнення, неначе музи, вміли закручуватися у вихори, а також літати і танцювати у потоках повітря, могли навіть збити людину зі стежки, завести в туман або вкрасти голос у тієї людини, хто кричав у горах, аби почути відлуння. Їхній норов був таким же ж мінливий, непостійний, як і сам вітер. За плечами у повітруль були напівпрозорі сяючі іскристі крила. Люди вірили, що як подує вітер і у повітрі запахне яскраво так активно свіжою зеленою травою, квітами, то це означало, що десь зовсім поруч пролетіла повітруля. Або якщо від несподіваного пориву вітру зашелестить листя, неначе от ліс почав з тобою розмовляти. Вірили, що повітруля дає знак. Так повітрулі намагалися говорити з людьми, а ще через віщі сни і навіювання різних видінь. Живими стихіями вважались також вода і вогонь, а їхні духи були дуже шанованими та сильними. Русалки – це якраз водяні природні стихійні духи. Вони пов'язані напряму з водою, з річками, з озерами, з росою, з місячним світлом. У народних українських віруваннях їх уявляли дівчатами з довгим блакитним або сріблястим чи зеленавим волоссям у білих або зелених шатах. В русальчин тиждень дівчата і жінки залишали їм біля води відріз полотна на льолю або стрічку, пов'язували на гілку верби, щоб русалка могла вплести собі у косу. Вінки плели, залишали їм хліб. У одних регіонах вважали, що русалки – це самостійні духи стихійні, а от в інших вірили, що русалками обертаються юні дівчата-утоплениці. І вони вміють також співати пісень, танцювали біля води в місячні ночі і могли заманювати необережних людей, особливо якщо то були молоді дівчата та хлопці, у воду, а навіть іноді й топили їх. Духами лісу, посестрами русалок вважалися мавки. У них уже були величезні зелені очі, зелене волосся,
Вони часто сміялися грайливо, гойдалися на гілках дерев, прикрашали себе квітами і теж носили зелений одяг. Вірили, що в українських, в слов'янських русалок та мавок лісових спина відкрита, тобто можна було побачити ребра, тому вони їх приховували довгим волоссям. Духами вогню і жару вважались вогневиці. Вони народжувались з іскорок вогню і їх описували як маленькі живі іскристі полум'я або як вогняних дівчат. Вони жили всюди, де бувала би стихія вогню. У домашньому вогнищі, у вуглинці, у багатті купальської ночі, у звичних лісових багаттях, чи навіть і коли розбурхувалась лісова пожежа, могли вродитись також з блискавки чи з жаринки. Вони могли оберігати дім через родинне багаття вогнища, допомагати в обрядах очищення, але могли і карати за неповагу до вогню, насилаючи пожежі. Це деякі із слов'янських стихійних духів, з якими ви сьогодні познайомилися. А взагалі це дуже древній, об'ємний пласт дуже цікавих знань повчальних, які закодовані були в казках, повір'ях, легендах, в слов'янській міфології, яку ми з вами забули або чомусь відучились цікавитися своїм рідним, близьким, тим, що було надбанням культури нашого народу. Я думаю, зараз настав той період, той час, коли слід відроджувати, відновлювати ці такі багаті, яскраві знання наших предків. Отож, практично кожен день травня дуже багатий і наповнений найрізноманітнішими святами, традиціями, енергіями, досить потужними. Тож давайте не втрачати такі моменти і використовувати їх собі во благо. Підписуйтесь на канал Оріана Таро, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки.